В Одеському національному медичному університеті відбулося перше в цьому навчальному році засідання Ради студентського наукового товариства. Слід зазначити, що захід відбувався у змішаному форматі. Частина була присутня в конференц-залі, частина представників студентської наукової молоді приєдналася через платформу Microsoft Teams. Загалом майже 50 учасників. Засідання носило організаційний характер. Головна мета заходу – коригування спільної роботи та залучення до участі у наукових гуртках якомога більше студентів. Сучасний лікар повинен бути науковцем, впевнено науковий керівник студентського наукового товариства та товариства молодих вчених ОНМЕДУ, доктор медичних наук, професор Ольга Юшковська. Це перше засідання, на якому ми змогли познайомитися з новими старостами гуртків, тому що на певних кафедрах виникло таке омолодження складу, тому що одні студенти вже пішли, стали інтернами, інші молоді прийшли до занять. Усі студенти усіх курсів можуть приймати участь в роботі наукових гуртків, можуть бути старостами наукових гуртків тієї кафедри, тієї тематики, яка їх цікавить. Тобто, наприклад, терапія чи патологічна анатомія. Патологічна анатомія – це направлення третього курсу. Терапія – це вже більш старших курсів. Тому усі студенти, усі курсів можуть приймати участь в роботі наукового товариства. На засіданні обговорювалося організаційне питання упорядкування роботи. Старости наукових гуртків кафедр ОНМЕДУ звітували про роботу, яка проводилася впродовж літа. Обговорювалися майбутні плани та проекти. Ми поспілкувалися про наші плани на наступний рік, підвели певні ітоги і починаємо працювати над підготовкою студентської наукової конференції. В цьому році вона також відбудеться наприкінці квітня. Побачимо в змішаному режимі або онлайн, або відбудеться. В цьому році вона буде присвячена пам'яті 100-річному ювілею професора Курака, відомого невропатолога, який багато кількість років очолював кафедру неврології нашого Одеського національного медичного університету. Ну, також мова йде і про підготовку стипендіальних програм, про проведення методичних семінарів, які мають таку загальну назву «Наука для чайників». Це про перші кроки в науку. Ну, і я дуже рада, що студентське наукове товариство працює, і це є така запорука подальшого розвитку студентської науки. Ми робимо візитні картки кожного наукового гуртка, ми робимо проєкт про виховання статевих школярів. Обговорювали, які майбутні проєкти ми будемо освітлювати в цьому році. Ми хочемо зробити мультфільми, які будуть стосуватися тем інфекцій, які передаються статевим шляхом, це методи контрацепції та про фізіологію жіночої та чоловічої репродуктивної системи. Будуть три теми, та ми зараз над цим дуже плідно працюємо. Підтримати цю жагу студентів до студентської науки – це головна мета всіх викладачів медичного вишу. Хто знає, може, серед цих юнаків та дівчат – майбутні всесвітньо відомі лікарі, такі як Філатов, Амосов, Богомолець. Тому робота наукових гуртків, які працюють на кожній кафедрі університету, набуває великого значення. Вона не повинна перериватися ні на мить, навіть під час війни.